29 серпня в Україні відзначають День пам'яті загиблих захисників. Цей день встановлено указом президента в 2019 році для увічнення героїзму військовослужбовців і добровольців, які віддали життя за батьківщину. Це особлива дата для всіх українців. Сьогодні ми ще раз і ще раз згадуємо і вшановуємо. Вшановуємо тих наших героїв, тих хлопців, хто віддав найдорожче, що є у людини, своє життя. Для того, щоб було майбутнє в нашій країні. Зупинись, згадай, схили голову. Тут поховані найкращі. Найкращі сини нашого міста, нашої країни. Ми не повинні згадувати тільки в такі дні наших героїв. Ми не повинні їх ніколи забувати, не на мить, тому що вони віддали кожен з них самого себе для того, щоб кожен з нас зміг жити, для того, щоб існувала країна. Це пам'ять про наших захисників і захисниць, які поклали життя за нашу державу, за нашу країну. Ми повинні пам'ятати їх, якою ціною достається нам воля нашої країни, нашої держави, наших наступних поколінь. 29 серпня 2014 року сталася одна з найболючіших трагедій в історії російсько-української війни – Іловайський котел. Тепер саме в цей день щороку українці вшановують пам'ять всіх загиблих захисників. Сьогодні відбулася одна з найбільших трагедій під Іловайськом, коли біля 400 синів і доньок нашої України загинули. Також протягом цього періоду ми можемо згадати такі трагічні назви, як Дебальцево, Савур-Могила, Донецький аеропорт. Трагічні і водночас звитяжні, які засвідчують силу і наснагу нашого народу до боротьби. З початку повномасштабної агресії до цього переліку ми можемо додати Херсон, Харків, Чернігів, міста і містечка під Києвом, і ще багато міст і сіл по всій Україні, а також на Сумщині, чого варто згадати лише Тростянець і Ахтирку. За 9 років війни виросло ціле покоління патріотів. Денис Бондаренко ріс без батьків. Його виховувала бабуся. Денису було 10, коли окупанти вторглись на територію нашої країни. Та як тільки юнаку виповнилось 18, одразу зібрав речі і поїхав служити до полку Азов в Маріуполь. Денис був сильним та добрим хлопцем. Його пам'ятають і знайомі, і сусіди, і близькі. Виповнилось 18 років, пішов в Азов, в полк Азов, і на Азовсталі загинув. Хороший той же хлопець, спортом займався, дуже хороший. А що погибну, чим жити не в Україні? Це так. Так він і погиб 1 травня від пулі снайпера. Дуже важко і тяжко без нього. Молодий, талановита людина. Олексій Рябченко до 2015 року жив цивільним життям. Працював на заводі «Фрунзе», виховував 2 синів. Після початку війни вступив до лав Збройних сил України. У 2022 році поліг смертю хоробрих. 1 лютого 2015 року пішов. Год призвали, 33 роки було, до цього він був переломи спини, його не призивали, год призвали. Він відслужив і почав підписувати контракти. Спочатку на рік, потім на 3, а потім сказав, поки війна не закінчиться. Ну, не то, що війна, він должен був 1 марта 2022 року, вже закінчився у нього останній контракт, він повинен був їхати додому, а тут почалась війна. Він залишився в своїй часті. І 17-го, 3 червня, не пройшло року, він був тяжко поранений. Оба полушарія мозга. В больниці Мєщенкова 2 неділі ще боровся з життям, ну, серце не витримало. 17 червня помер. З початку повномасштабного вторгнення Горбаль Сергій одразу записався до територіальної оборони, захищав Сумщину. Потім був батальйон «Айдар», штурмова група і героїчна смерть. Ми сподіваємося, що він не загинув.
Будемо чекати. Все буде добре. Як то кажуть, і на війні бувають такі, як ото кажуть, такі, як моменти чи случаї. Люди вертаються, люди повертаються. До моєї бабусі чоловік повернувся через 10 років. Ми також надіємося. А може, десь якась помилка. 29 серпня 2023 року на Алеї Героїв Баранівського кладовища Сум відкрили пам'ятник воїнам, загиблим в боротьбі за незалежність і свободу України в боях з російськими загарбниками. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять всіх полеглих бійців України.